Вже більше як півроку ПАТ «Закарпатгаз» створив спеціальний електронний кабінет, в якому кожен споживач, який користується газом, має нагоду отримати всю інформацію про стан свого рахунку, історію платежів, а також оплатити рахунки за спожитий природній газ. Зареєструвавшись в особистому кабінеті, кожен споживач ПАТ «Закарпатгазу» має самостійний доступ до інформації, яка розташована на карточці споживача. Це можна звірити баланс рахуночку, надходження платежів, занести особисто показники лічильничка станом на перше число. Все, що потрібно, аби отримати свій особистий електронний кабінет, так це доступ до всесвітньої мережі інтернет, де користувач повинен зайти на сайт 104.ua. Реєстрація займатиме не більше 5 хвилин, кажуть в Закарпатгазі. Якщо ж інтернету вдома немає, то відправити поточні показники лічильника можна і смс-повідомленням, яким особливо активно користуються люди пенсійного віку. Кожен споживач, який користується послугами ПАТ «Закарпатгазу», може станом з 1 числа по 5 число передати свої фактичні показнички лічильничка на номер 7104. В текст вноситься 10 цифр, які є особовим рахуночком споживача. Після пробілу ставиться 5 цифрок, це є фактичний показничок лічильника. В особистому кабінеті кожен споживач отримає і інформацію щодо субсидій в разі їх надання. Оформити їх не становить жодних труднощів, кажуть «Закарпатгазботі». Потрібно тільки заповнити декларацію та відповідну заяву в органах соціального захисту населення за місцем реєстрації. Решта роботи лягає на надавачів комунальних послуг та органів соціального захисту. Діє механізм субсидій, так? Тобто малозабезпечені сім'ї з минулого року, механізм був спрощений дуже серйозно і 90 тисяч сімей скористалися цією нагодою і оформили субсидії, і проблем з оплатою не було. Ті люди, які не оформили, значить, або в них часу не вистачило, чи ще якісь причини, чи наявні все-таки доходи, і вони не звернулися, тому вони мають заплатити за цей спожитий природний газ, тому що є механізм державної допомоги тим, хто не може платити. Закарпатгазботі також застерігають злісних неплатників. В разі систематичної несплати за спожитне блакитне паливо та накопичення боргу підприємству не залишається нічого, як відключити від газопостачання споживача, поки не буде виплачена вся сума заборгованості. Однак, за словами керівника «Закарпатгазбуту», підприємство йде на зустріч тим споживачам, які бажають сплатити, однак не в змозі здійснити це у повному обсязі. Якщо ми бачимо дійсно, що людина щомісячно сплачує, але щось не доплачувала за зиму, то ми оце навантаження, та, що вона не змогла, ми розбивали на літній період, щоб вона до жовтня, до початку опалювального періоду, вийшла в нуль, але змогла за літній період залишитися з газом і заплатити борги. Таких сімей було дуже багато, хто звернувся, і ми йшли на зустріч. Отримати повну інформацію щодо можливої заборгованості за спожитий газ можна в цьому ж особистому кабінеті. Сьогодні його послугами користується більше 30 тисяч закарпатців. Що ж стосується смс-повідомлень, то тільки з 1 по 5 грудня «Закарпатгаз» отримав такий спосіб близько 12 тисяч повідомлень. Варто додати, що навіть в новорічно-різдвяні свята контакт-центр працюватиме без вихідних. Тож всі споживачі, у яких виникають питання, пов'язані із газопостачанням, можуть телефонувати з 8 ранку до 8 вечора.